Поздравлені! Фаберліку мамо розпродаю до мінус 70% попуста. Віля до N30 мая. І сюди покажемо, які найти сезнам і поглядати зділки, які додатно знижені. Гримо на наручило. Треба наручити сай N зділок в главне наручило. І втіпкаємо артикл. І тільки поглядайте, при тему зділку вже нам пише, кото позоріло. Дата зділок легко тобімо знижен з додатним попустом. Зато тільки в главне наручило не бомо ніга наручили. Бомо другого. Я прицимо та парфум. Додали в наручило. І мамо, то наше главне наручило. І сюди надалюємо і гримо в промо-акції. Тут як є знижені зділки, є додатні угодності за всі члени. І тут і мамо розпродаю. Тут і мамо пише до мінус 70% попусти. Відкримо. І легко поглядamo kaj imamo. Kdo pozna artikli, lahko že po artiklu bo videl, kakšen izdelek. Če recimo rabimo slikico, pritisnemo na fotoaparat in vidimo, kakšen izdelek tukaj je skrit. Так, kaj bi pokazati? Так, гримо, Рената, который мы желали дать в главное наручило. Тут имamo цена каталога 20 евро, наша цена 14,80. В каталогу цена на та парфум, хто вже позна, 6,30 евро. Сюди також цена за нас. І ще свида точки придобимо. І сюди тільки легко додамо та парфум. Тоді количина не омиєна. До розпродаю на складіщу, так куди легко їх наручимо вийти. Так, потім Sensuel, наш парфумчик було познан. Тут 15 мл за 2 евро 6,60. Потім грею шмінки видимо. І поглядamo оттінок, який нам вшить, то легко зберемо. Так, гримо наприй. Так, гел затуширення умофіліче. Тут само евро 17 є моя ціна. Ага, споднє перила тут нека имamo знижене. Крема за руки тут 3,70 центов. Так, и такой сделки мы избрали, додали в наручило. То Sony. Обв'язно притиснемо Accept Promotion. І з цієї зділки сюди мамо в наручило і вже в слікицях. І сюди мамо парфум, який був в главному наручило. Ціною мамо от каталожка мінус наш попуст. Хто має 20%, тільки бо мінус 20%, хто має 6,20%, тільки от 6,20%. И все это изделки, которые мы избирали с распродаем.